У селі Тарасівцях Новоселицького району побудовано захисну берегоукріплювальну дамбу на річці Прут. Будівельники укріпили береги на крутому повороті русла річки. Стрімка течія з року в рік відбирала по кілька метрів землі, наступаючи на родючі поля селян. Найгірше було під час двох останніх повеней. Берег не витримав натиску течії, і вода пішла на села Тарасівці і Маршанці. Це сталося у 2008 році. Було дуже розрушено. І міст був підмитий, і берег був розмитий. Що загрожувало і затопило жителів як села Тарасівці, так і далі нижче по річці Прут. Затопило їхні будинки, їхні сільськогосподарські угіддя. Було також розмило і берег розмило, і підмило моста, який дає нашим прикордонникам змогу перебратися на другий берег річки Прут. Завдяки європейському проєкту підвищення безпеки життєдіяльності в долині річки Прут вдалося запроєктувати і побудувати захисну дамбу. Утім, європейці погоджувалися надати кошти за умови спільного фінансування українського бюджету. Агенція водних ресурсів України виділила понад 1 000 000 гривень. Загальний кошторис дамби – 2 мільйони 800 тисяч. Ми знаємо, що в рамках програми, державної програми, заплановані 30 кілометрів в Новоселицькому районі, 30-40 кілометрів. Але ми змогли включити цю ділянку завдяки тому, що тут був проєкт, який був розроблений управлінням водного господарства Старожинця. І тоді, коли розроблявся проєкт в рамках програми спільно-операційної Румунія, Україна, Молдова, маючи вже на руках цей проєкт, ми включили його як ділянку. Побудовано 192 метри. Будувало дамбу чернівецьке підприємство ПМК-76. Спершу 3 місяці проводили підготовчі роботи, а потім ще 3 місяці будували. Трудності були, що не було сюди доступу під'їхати машинам, тяжкій техніці. Нам спочатку прийшлося зробити тимчасову дорогу, тимчасовий міст побудувати і тільки потім добратися до самої дамби. Негабаритний камінь, який дасть можливість зберегти цю дамбу, тому що вода такі камені просто-напросто не забере. Камені є по 1,5-2 куба. 10 000 тонн каменю перевезли з кар'єру на Кельменеччині. Камінь негабаритний і дуже масивний. Вода не зможе його зруйнувати, запевняють будівельники. Вони дають дамбі щонайменше півстоліття служіння людям. Це досить об'ємна робота, це досить в часі тривала робота, але вже на сьогоднішній момент вже ми бачимо кінцеві результати. Цю дамбу ще називають екологічною. На гравійній суміші вже навесні буде проростати невибаглива верба. Дерево із міцною кореневою системою тільки укріпить берег прута. Треба річку трохи виправляти і задавати її то направлення, куди треба. Ви знаєте, паводок 2008 року, 2010 року, затратили тоді сотні мільйонів гривень для ліквідації того паводка, коли можна, припустимо, якийсь 1,2 мільйона гривень затратити, щоб запобігти цій катастрофі, яка була у 2008-2010 році. На річці Прут набереться з десяток місць, де вода з берегів робить урвища і підбирається до сільськогосподарських угідь. Грошей на дорогі дамби держава не має. Ситуацію можуть виправити спільні із європейцями програми розвитку і безпеки територій. Іменно такі інвестиції через програми спільно-операційної транскордонної програми, а також залучення державних програм може бути як пріоритетом залучення різних інструментів фінансових в наш регіон. Завдяки побудованій дамбі село Тарасівці почуватиметься у більшій безпеці, аніж це було у 2008 році. Збережеться і пішохідний міст, по якому українські прикордонники йдуть на протилежний берег річки. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.